Михайло Пославський запрошує нас до саду, який посадив сам. Розповідає, тут відпочиває і відволікається від думок про війну. Перед війною я десь 2-3 роки посадив садок молодий. І от вже є перший урожай. Посадивши яблуні, 8 штук теж дали того року, трохи є урожай. Вродила вон, що ж гиляки нагнулися. Це ранній сорт, і як буду їхати, то візьму побратимам з собою, щоб скуштували, попробували вітамінів. При згадці про побратимів Михайло бере до рук телефон і набирає номер свого товариша. Здоров'я! Що у вас нового? Тримаємося. Всі живі, здорові. Це саме основне. Так. Всім привіт. Добре. З 2014 року Михайло воював на сході України. Після демобілізації повернувся до мирного життя. Розповідає, працював електриком, їздив на заробітки за кордон. Там і отримав звістку про війну. Новини вже були, що це, що постягували війська. Тож було зрозуміло, що щось буде. Я повернувся додому, і 24-го числа я вже був у військовій частині, а 27-го ми вже виконували бойове завдання. Починали з цього, з захисту столиці, це Житомирська область, Київська область, далі Донецька область, Луганська, Запорізька. Зараз Михайло служить на Донеччині. Виконує бойові завдання у складі 44-ї окремої артилерійської бригади. Розповідає, 15 червня під час одного з боїв отримав поранення. Тоді втратив найкращого друга Олега Хомку, який також родом з Тернопільщини. Загинув під час артобстрілу, на нас кинули авіаційну бомбу. Мене викинуло ударним хвилям, а його не викинуло, його посекло осколками. Я його до кінця життя буду пам'ятати, бо це чудовий друг, вірний товариш. Його з осколковими пораненнями та контузією доправили до військового госпіталю, розповідає чоловік. Каже, лікарі поставили його на ноги, але шматки металу досі залишаються у його тілі. Зараз Михайло проходить реабілітацію у рідному Струсові. Підтримує сина і мама Володимира. Жінка пригадує, як проводила Михайла на фронт. Коліжанка мені подзвонила з Тернополя, що наступають на нас, стріляють, війна почалася. Я прибігаю до хати, а він вже спакований, рюкзак, в нього вже стоїть. Щось там докинув рюкзак і попрощався зо мною в сінях і бігом до вогню. Жінка показує прапор, який син привіз із фронту. Прапор син привіз з 14-го року з війни, 14-15 рік, як був на війні. Привіз старенький, пожмаканий, такий з боїв. А я мала цей новий прапор. Мені священник посвятив його, і він переписав зо старого. А той старий, напевно, забрав за собою далі на війну. Я його бережу як реліквію, передаю на зберігання своїм нащадкам, внукам, правнукам, щоб вони знали, яка дорога ціна тому прапорові, нашій свободі, нашій перемозі. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.